Обережно заміновано. На пляж виходити заборонено. Саме такими табличками зараз усіяні більшість пляжів Одеси. Але частину одеситів навіть така очевидна загроза життю не змогла відлякати від бажання позасмагати. Тож поліції довелося втрутитись. Відпочивальників на узбережжі Одеси попри війну з кожним днем більшає. Патрулі поліції твердять, щодня доводиться роз'яснювати заборони пляжникам. Шановні громадяни, покидаємо пляжну зону. На вихід, будь ласка. Порушники, аби дістатися пірсу або води, оминають знаки заборони та сигнальні ленти. Виправдовуються відпочивальники по-різному. Я тут живу, я тут вирос. Я тут знаю кожен сантиметр. З першого дня війни я тут хожу кожен день. Усі санкції копів зазвичай закінчуються бесідою та усним попередженням. Але є й ті, хто йде на конфлікт з правоохоронцями та не хоче миритися з новими обмеженнями. Значить, ви повинні приходити, займатися спортом, дихати воздухом. Но ті, хто знімає і ставить ресторани, ті можна. А нас в разі відділ будуть водити? Роботи правоохоронцям напередодні літа додали і пляжні бізнесмени. Частина з них, попри мінну небезпеку, стали зводити літні майданчики на піску. На таких підприємців незабаром чекають окремі інспекції, проанонсували в поліції. Сьогодні зранку також відпрацьовувалося таке питання, як будівля, яку почали будувати саме на піску біля моря. Тому вже викликали слідчо-оперативну групу, передали цих порушників для з'ясування всіх питань, перевірки документів. Піші екіпажі узбережжям Одеси з потеплінням посилили і велопатрулями. Правоохоронці нагадують, у нових умовах, навіть виходячи просто на прогулянку, містянам варто мати з собою документи, що посвідчують особу.